Я брала інститут імені Тараса Григоровича Шевченка через те, що це вважають найелітнішим інститутом в нашій країні. А також тому, що факультет комп'ютерних наук та кібернетики є дуже відомим, тому що я знаю, що він співпрацює з дуже відомими міжнародними компаніями, і я бачу в цьому перспективу в майбутньому. Я Джонсон Кирилл, и сегодня я сдаю документы на 122-ю специальность компьютерной науки, факультет кибернетики Шевченко. Мне еще со школы нравилась информатика, нравилось программирование, а Шевченко я выбрал, потому что у меня тут есть знакомые друзья, которые учатся. Мене звати Даша, і я хочу навчатися в Шевченка, бо тут навчалася моя мама, і я тут провела рік на підготовчому відділенні, тому я дуже хочу сюди потрапити на спеціальність системний аналіз. Ну, я вибрав вуз Шевченка, тому що це мій, можна сказати, шлях до перемоги. Я завжди мріяв сюди попасти на юридичний факультет. Моя мрія стати адвокатом, та це найкращий вуз в Україні та в світі, говорять, що має велике місце. Я думаю, що попасти сюди – це успіх, це результат всіх 11 років. І саме в ньому є найкраща матеріальна база, як і викладачів, так і можливість для майбутньої самореалізації. Ще краще всіх! Цьогорічна вступна кампанія практично відбувається за тими правилами, що вже були вироблені декілька років поспіль. Головне – це адресне розміщення державного замовлення, коли вступник, в залежності від свого конкурсного балу, від обраних ним пріоритетів, може претендувати на бюджетне місце. Ця система достатньо справедлива саме тим, що чим вищий конкурсний бал, тобто чим вищі вимірені в зовнішньому незалежному оцінюванні знання вступника, тим більше шансів у нього отримати бюджетне місце. Наш університет має достатньо великий вибір спеціальностей, спеціалізації освітніх програм для того, щоб кожен, хто цікавиться гуманітарними, соціальними, природничими науками, інженерією, міг для себе знайти бюджетне місце чи вступити на контракт, якщо раптом виявиться, що конкурс великий і конкурсний бал не дає можливості отримати бюджетне місце. І приймальна комісія з сьогоднішнього дня починає приймати документи для того, щоб всі могли здобути освіту в найкращому університеті України. Ще вони краще. От, отримавши хороші бали ЗНО, я теж довго вагалася, оскільки багато спеціальностей мені тут дуже подобалися, і все-таки вирішила обрати спеціальність комп'ютерні науки. Шева найкраща. Попитавши у знайомих, мені більше порадили Шевченка, і ну, я прислухався. А чому спеціальність? Тому що, в принципі, зараз настав такий час, коли технології йдуть вперед, і потрібно бути в темі, тому що якщо ти не в темі, то і результату не буде. Ще вони краще.